Духівник Адріан пригадує, став священником у 25 років. Спочатку був послушником у Спасо-Преображенському соборі міста Суми. Згодом виконував обов'язки настоятеля монастиря Глинська пустинь. У 1996 році перевів свою парафію до Української православної церкви Київського патріархату. У 96 році, коли на Сумщині у нас вже з'явився Київський патріархат, незалежна церква, ще тоді був у нас єпископ Геронтій, я попросився за штат з Глинської пустині і прийшов уже в Українську церкву. Священник каже, його зброя – молитва. Він духовно допомагає цивільним та займається волонтерством. Коли пішло повномасштабне вторгнення, у нас на території нашого красивого цього маєтку було створено два блокпости – тероборони. І я коли прийшов, побачив, що зима, холод, хлопці роздягнуті, голодні. І я вирішив піти до них і їм допомагати. Потім зайнявся такою волонтерською діяльністю, тому що ми розуміли всі, зима, холод, вони хто були, в чому були. І ми з своїми людьми, які також були небайдужі, зробили тут маленький такий їм як столовку, щоб їх годувати гарячим, щоб у них було все. І потім я вийшов на волонтерів, треба було їх одягати, треба було взувати, треба було допомагати. І будемо говорити, оцей чудовий храм, де ми знаходимось, да? Він був як прихистком для них. У нас тут є бомбосховище, і в цьому корпусі є бомбосховище, де ми приймали також жителів цього мікрорайону. І деякі тут і ночували, і жили. Спочатку повномасштабного вторгнення архімандрит Адріан став військовим капеланом. І коли нас уже тероборону приєднали до Збройних сил України, хлопці мені задали питання, а ви з нами чи ні? Я кажу, звісно, з вами. Я приймав присягу, тому що я відслужив ще в радянській армії, а потім приймав присягу вже на вірність народу України. Священник розповідає, духівники для російських військових така ж мішень на полі бою, як і всі інші. Коли були артобстріли, да, коли попали наші під ці артобстріли, от там також доводилось трошки людей зразу підтримувати, розмовляти з ними, тому що вони звертаються зразу до священника, деякі кажуть, ми ніколи не вірили, але тепер ми вже з Богом. Наш батальйон, він стояв на обороні кордонів Сумської області. Але ми виїжджали, була дислокація, ми були в Харківській області. От там можна сказати, да, коли ти бачиш ворога за 500-700 метрів від себе, от там вже трошки було не так. Настільки... От ми були непохитні, да? Ми були дружні, сковані, були так в кучі, у нас не було розбрату. А це саме головне, що у нас є порозуміння один до одного, є заміна один одного. Більшість воїнів – прості люди, які недавно мали мирні професії, а сьогодні стали на захист вітчизни. Завдання військового капелана – вселяти віру і завжди бути поруч, ділиться священник. Роль капелана у війську – це завжди бути поруч, в будь-якій ситуації, в будь-яких моментах, але він повинен бути у підрозділі. Ті хлопці, які там, вони дуже переживають, да? І переживають за сім'ї, переживають за рідних і за своє життя. Ти поруч, і вони це бачать, що ти не злякався, ти там не пішов, у них з'являється зовсім інший бойовий дух. Якщо, кажуть, якщо ви з нами, нам не страшно. Значить, буде все добре. Капелан Адріан допомагає всім, навіть людям інших релігій. Я не ділю, що ви іншої конфесії, тому що ми всі там стоїмо за справедливість. У нас одна думка – це наша перемога. Зброї немає, тому що як би не було, священники, да, зброю в руки не беруть. Але є духовна зброя, є молитва. Ні, бронежилети є, каски є. А от
Боже Слово і молитва, навіть в тих бліндажах, в тих окопах, вона дає піднесення, вона дає силу. Наразі отець Адріан проводить літургії у храмі архістратига Божого Михаїла та вже планує поїздку на позиції захисників. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне, новини Суми.